Комунальні автобуси міста відсьогодні перейшли на електронний квиток. Готівку у маршрутках ЧТУ більше не приймають. Слідом за тролейбусами комунальні автобуси з 1 серпня повністю відмовилися від готівки. Мова йде про 8 маршрутів, а саме 1А, 5, 6, 7, 8, 9, 15 та 29. Конфліктів нема. Давайте я скажу для себе. Ну, мені особисто зручно. Не треба решту шукати, не треба думати, гроші пірвані. Ну, ви самі це розумієте. Ми йдемо до Європи. Ми всі хочемо бути, ну, так як там. Я був в Європі, я знаю, це давно треба було запровадити. Василь Борчук додає, складнощі виникають лише з пільговими категоріями, які ще не зовсім звикли до цифровізації. Утім, більшість містян оцінили переваги безготівкової оплати. Люди кажуть, головне обрати для себе зручний спосіб. Мені, наприклад, подобається. Вам подобається? Да, картка подобається. Картку, да, для вас зручно? Да, проблем, да. З цим немає? Немає, зручно. Я сідаю на п'ятірку, але в мене пенсійна картка. І є така картка, що 200 гривень я заплатила, я можу користуватися. Звичайно, достаю кошельок і шукаю решту або нема решти, то чекаю, поки водій знайде. А так дуже зручно, приставив телефон і все, можна їхати. Для молодого покоління це точно все зручно. Ну, для дідусів і бабусів, звісно, я не знаю, як їм, але нам зручно. Введення електронного квитка у Чернівцях розпочалося у жовтні минулого року. Відмова від готівки в автобусах – це черговий етап модернізації тролейбусного управління, пояснюють посадовці. Нам буквально за 2 місяці вдалося збільшити кількість розрахунків з 10% майже до 68%. Тому наразі ми прийняли рішення, що ми переходимо без готівку. Також досить гарна тенденція щодо оплати в тролейбусах за відповідний період місяця. Ми дещо очікували на гірші результати, але на сьогоднішній день з певністю можемо сказати, що у нас дуже дисциплінований пасажир в громаді. На етапі переходу можуть виникати певні складнощі, зауважує заступник міського голови. Утім, додає, вони тимчасові. Якщо громадяни стикаються з проблемою, їх просять звертатися на гарячі лінії тролейбусного управління, профільного департаменту або міської ради. Якщо не вдалося провести оплату з вини валідатора, з технічної вини, з вини тролейбусного управління, навіть винесена постанова, це не означає, що людина буде притягнута до відповідальності. Не обов'язково з'являтися в тролейбусне управління чи кудись ходити, досить в телефонному режимі звернутися, висказати свою проблематику, яка була, і відповідно постанова переглядається. За словами Ігоря Крохмаля, наступним етапом буде впровадження електронного квитка у приватному транспорті. Це планують реалізувати до кінця року. Олена Крячко, Максим Берник, Діана Чигак. Новини Чернівців, телеканал Сі4.